Аварії матч. Грають вони, перемагаєш ти. Привіт усім! Кубок України вже завершився тріумфом будівельника, а у нас є що показати за підсумком вирішальних стадій турніру. Тож до вашої уваги топ-10 найкращих моментів заключних кубкових баталій. Поїхали і доїжджаємо у сепарат разом із Андрієм Войноловичем, який ефектно ставить гори у матчі проти МАФ. В'ячеслав Бобров не тільки розібрався один в один, а й зробив це доволі ефектно. А Дмитро Скапінцев ставить блокшот, а Володимир Конєв відправляє тандем черкаських МАФ на 8-му позицію. MVP Кубка України Стівен Вурд у свої 37 років знову змушує суперників капітулювати. Ефектний прохід від капітана киян у фіналі. Здається, у Льюіса Салівана були наполеонівські плани, але Антон Дзюба проти. Блокшот порода черкаських мав на 6-й позиції. Скучили за діджеєм, він знову з нами. Стефанс на швидкості звуку залітає у 3 секунду і відзначається черговим хайлайтом. Андрій Грицак продовжує старанно виконувати свої обов'язки перед нашим хіт-парадом. Черговий блокшот від форварда Запоріжжя. Дуже ефектний швидкий напад від будівельника відкриває трійку. Без Брайса Джонсона тут не обійшлося. Ігор Дубоненко став одним з головних героїв чвертьфіналів, закинувши 6 триочкових проти Дніпра за 100% реалізації. Форвард Миколаєва видав неймовірний матч проти свого рідного клубу. Ну і звичайно на першому місці супер-алюб від володарів кубка. Неймовірний Кімон Девенпорт виловлює м'яч і розриває кільце Прометея. І це перше місце нашої кубкової десятки.